Я почну знову з того, як виник рух анонімних алкоголіків в Полтаві, потім розкажу про психологічні особливості цієї програми, яка допомагає вже з 35-го року всьому світі людям, які страждають від алкоголю. Ну, значить, рух АА створився анонімні алкоголіки, так коротко його називає. В Америці в минулому столітті, в 35-му році. Один бізнесмен алкоголік, який спився, вже все втратив, групу вирішив кинути пити і створив таку послідовну логічну програму, яку назвав 12 кроків, яка ще називається програма дій або програма духовного росту. Тому що в неї закладені не тільки правила, по яким можна жити і не пити, але і деякі поради, і напрямки особистого розвитку. В Полтаві цей рух створився в 96-му році. Теж одна жінка привезла цю програму з Києва, знайшла людину, яка бажала кинути пити. І вона була незалежна, в неї чоловік був залежний. І вони почали зустрічатися, потім ще знайшли одну людину, яка хотіла кинути пити. І так цей рух розвивався. Хочу відмітити, що дійсно дуже допоміг обласний наркологічний диспансер, бо ті люди, які були спочатку зароджені цього року, контактували з обласним наркодиспансером, тому що деякі члени були неоднократно в наркологічному диспансері. І обласний нарколог Мацицький Георгій Володимирович, він зрозумів, що це дійсно програма, яка має певний успіх у всьому світі, і підтримав цей рух. І в відділеннях наркологічного диспансера люди, які проходили там лікування, спрямовувались до групи анонімних алкоголіків. Також в відділеннях наркодиспансеру теж були психологічні програми, які базуються на 12 кроках. І така співпраця, я скажу по досвіду, я давно в цій сфері працюю, що, мабуть, полтавська наркологія – це, мабуть, така єдина із продвинутих в плані співпраці з урядовими організаціями. Ну, про психологічне мені потім скажу. Добрий день. Мене звати Сергій Косиченко, завідувач соціального відділення номер 1. Ну, сейчас мы уже не наркодиспансер, сейчас мы Полтавский областный центр терапии залежности, это тоже довольно названо. Цілком погоджуюсь з Олександром. 19 праця допомагає як і нам у кращому лікуванні пацієнтів, так і пацієнту краще одужувати. Що їм від нас потрібно на перший час? Розумієте, більша частина членів спільноти, вона прийшла через нас, через лікувальну установу. Тому що прийти безпосередньо з вулиці до спільноти можна. І деякий відсоток людей приходить. Але без побудови фундаменту, без основ набуття навичок цирезового функціонування, так чи інше, коли людина продовжує ходити мімо звичайних місць, де у неї відбувалося вживання, їй важко переломити хід подій. Тому на першому етапі так чи інакше їм потрібно деяке, ну не то що ограничення, але створення атмосфери підтримки, і вони можуть спокійно окунутися в атмосферу виздоровлення. І ніхто не буде на них смотреть іскоса, подозрівати серійних дівчат, прийшов лечитися. Добровольно, качественно, но з сознательним ограниченням некоторих функцій. Тому що, допустимо, у нас в відділенні нет телефонов, об этом пациенты подтверждаются сразу. Или вы поступаете без телефонов, ну или, конечно, можете продолжать свой прежний образ жизни. Никто вас не принуждает. Точно так же и прочие другие ограничения. То есть у нас нет кофе,
допустим, для алкозависимых пациентов нет встреч с родственниками первую неделю, для наркозависимых пациентов нет встреч с родственниками весь процесс лечения. Конечно, если есть необходимость выраженная, там банковские вопросы, судебные дела, рождение детей, естественно, встречи есть. А так, без особой необходимости, просто я соскучился, это мешает терапевтическому процессу. Пациент должен окунуться в свои мысли и в решение своих проблем. Находимся мы, кстати, под руку Шевченко 5А на месте бывшего советского вытрезвителя, такое символическое место. Есть у нашего заклада и другие отделения на территории психбольницы, два стационарных отделения, в Кременчуге есть стационарное отделение. В принципе, программа более-менее одинаковая, но, конечно, у каждого отделения есть свои особенности. Что еще сказать? Какие вопросы? У нас просто выступление или будут какие-то вопросы? Не знаю. Ведь у нас только не сказались. Может, вопросы задавайте, потому что так получается. А можно я вам скажу, что все это идет в город, все это идет за 12 кроков, и вот чи были такие випадки, коли людина все одно поверталася в цього образу життя? Давайте я начну, Александр продолжит, уже был.